Зараз в селі Кадиївка Ярмолинецької громади відключення електроенергії за графіком з 11-ї години. Одна з місцевих жителів Антоніна Островська розповідає, в її будинку є і конвектор, і грубка для опалення помешкання дровами. Жінка вийшла на пенсію після 40 років вчителювання та зараз доглядає літню матір. Показує, чим запаслась на час відключення електроенергії. Дивлячись від настрою, це романтика. Якщо мені хочеться пофантазувати, то в мене є така свічечка, от запалюю такий фонарчик. Ну, це вже новорічні свята закінчилися, але була така в мене альтернатива світла. Немає світла – не біда. Є в нас альтернатива світлу. Є, слава Богу, і батарейки, і світильники, і радіоприймач на батарейках, і свічки. Ну, що завгодно. Зараз нема великої проблеми в тому, що немає світла. Ну, трошки дискомфорт, звичайно, бо привикли до телевізора, до інтернету. Таких благ нас позбавляють на години, дві, три, п'ять, теж не страшно. Ще одна жителька Кадиївки Ольга Куровська щодня дістається на роботу в обласний центр, в селі тримає господарство та створила на своєму подвір'ї ландшафтний дизайн із різноманітними рослинами, а також тримає павичів. Показує, за періоди вимкнення електроенергії зібрала декілька приладів для освітлення будинку та господарства. Придбала таку акумуляторну, не акумуляторна, вона заряджається, коли є світло, ми вмикаємо, а так то вона... Як нема світла, включаємо, тут є різні режими, і нам вистачає, щоб і вечерю приготувати, і уроки почитати, бо все не зробиш без світла. Інтернет все-таки нам потрібен зараз. І якщо десь на двір виходимо, отака акумуляторна лампочка, можна її підвісити і робити свої справи. От користуюся ще, як колись. Купляємо керосин, теж, коли вдруг от не вистачає все-таки заряду, то користуємося, як колись, в давні часи. Тут от крутиться, вимикається така ленточка, вона підкручується, запалюється і вдівається. І треба трошки скрутити вогонь, щоб не коптило. Можна свій побут підлаштувати, так само приготувати їсти чи що зробити, стірка, все це можна призвичайтися. Якщо це по графіку, не, проблем сильних нема. Нагадаю, наразі величина навантаження на Хмельницьку область становить 50% від потреб електропостачання. За словами технічного директора Хмельницькобленерго Олексія Філіпчука, через це в області запроваджено 6 черг вимкнення електроенергії. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.